Заїхав на заправочку, тут друзі сюди покупався. Ще мені залишилось десь 300 миль. І коротше, в магазинчику подивився, ось такий магнітик тут фірми Power Up. Коротше, на присоски, на лобове скло. Ось так він виглядає на малюнку. Коротше, це вже мій третій магніт, який я купив. І вирішив все ж таки купити цей, попробувати, як він це покаже. Тому що ті два попередніх, один з них взагалі поганий. Він фактично відпадає від, не тримається до лобового скла. Другий, ось зараз я на нього знімаю, він так більш-менш тримається, але в нього радіус іменно поворота, знаєте, сама амплітуда поворота, тобто куди мені треба направити, там обмежена. Тут я бачу, що він висувається і так по довжині, і вверх піднімається. Можливо, тут є такі, так скажемо, регулювання, які підійдуть мені і допоможуть якби мені зробити для вас гарну картинку, тобто коли я включаю пряму трансляцію або знімаю для вас відео, картинка плаває. І це мені зовсім не подобається. Ну, звичайно ж, і вам також. Тому давайте зараз розпакуємо і подивимось, що у нас тут цікавого. Я думаю, що розпаковувати завжди приємно. Ну, це магнітик, тут такого нічого особливого, але все одно. Подивимося. В комплекті я бачу, що тут йде два магніти, тобто ви можете наклеїти їх на телефон, ось, наприклад, як у мене на цьому. Бачите, вже з одної з упаковки я зняв магнітик, сюди приклею на свій айфончик 5C. Тут у мене стоїть українська сім-карта, постійно приходять смс-ки про те, що вітаємо вас в мережі, поповніть рахунок, отримайте бонуси і так далі. Коротше, у мене МТС. До речі, ловить зв'язок AT&T. Ну це трошки ми відступили від теми. Давайте, ось я відкрив упаковочку. Я ще не відкривав. Зараз відкриваю це при вас. Ось так, коробочки більш нічого немає. Маємо ось таку прозрачну упаковочку. Така блискуча бумажка. На скотчі у нас ось самі ці магнітики, бачите, магнітики зразу бачу непогані, по розміру такі, продовгості, прямокутні, це хорошо. І власне ось сама наша присоска і магніт. Затягуємо. Коротше, дивіться, друзі, вау, прикольно. О, у нас є якраз і телефон, щоб протестити, як іменно сам магніт справляється. Чітко. Ну, я вам скажу, що тримається непогано. Схожий сам цей магніт на попередній мій той тримачик, який я купив. Зараз я вам його також продемонструю. Але в ньому є одна проблема. Він спочатку, це перший, який я купив, він спочатку мені сподобався. Дивіться, тут також схожий цей сам магніт, як і на цьому. Схожий, да? Якась із цих, знаєте, якийсь із цих тримачів підробка, можливо. Можливо, на одному заводі їх клепають і просто міняють логотипчики фірми, другі, не знаю. Ну, суть в тому, що присоска на самому цьому, вона відпадає. До речі, по розмірах. Да, по розмірах присоски одинакові. Оця присоска, що зараз в телефоні тримається, вона набагато більша. Давайте продемонструю. Є така ось защілочка. Чіпляємо до скла. І ось так, нібито тримається, нібито все. Але бачите, дуже легко відпадає. Як його не натирай, як його, коротше, не слюнь, воно все одно, дивіться. Все. Коротше, його в сторону викидаємо. Я купив цей з надією на те, що все ж таки він буде нормально працювати. І, коротше, не буде в нас ніяких проблем. Ось поряд припаркувався трачок один. Так, ось так просто він надівається. Ось маємо таке регулювання таке. І плюс воно ще у нас має виїжджати. О, є.
Тобто це дозволить мені в певній мірі, знаєте, підрегулювати, настроїти, ось, наприклад, навіть так. І я вже зможу вам більш ярче, ну, вище картинку підняти, де, ну, де мені зручно, і для вас буде також це зручно і понятно, да? Зняв пленочку. Так, давайте сам цей шар ми зафіксуємо. Так, чуть не випало. Давайте тут поки зафіксуємо. У нас є 3 налаштування. Окей. Ну що, наприклад, давайте почепимо його сюди. Давайте, наприклад, почепимо його сюди зараз і подивимося. Так, у нас сам фіксатор. Ага, фіксатор також тут є всередині. Ось така, щоб зажим. Давайте пробуємо, коротше, почепимо його сюди. Ну все. До речі, тримається так непогано. І сама ця налаштування допомагає мені, якби самі розумієте, що я маю на увазі, допомагає вам підрегулювати певний кут, який вам потрібний. І ви можете, в принципі, користуватись і з легкістю налаштовувати по висоті і по вильоту. В принципі, нормальна тема. Мені подобається. Ставте лайк, якщо вам такі розпаковочки, знаєте, для тракіста, якщо корисні лайфхаки, якщо вам таке подобається, ставте лайк. Ну, підписуйтесь на канал, друзі. Я буду тестувати. В ході тестування, можливо, ще зніму відгук. Такий обзорчик невеличкий у нас получився. Все, всім дякую за увагу. Давайте, до зустрічі в новому відео. Всім пока.